Увага, увага! У столиці розгулялася всяка нечисть, кучкуються по розважальним закладам. Так, селебриті святкують західне свято – Хеллоуін. Святкують неабияк, а так, щоб всі сусіди зі страху повмирали. Геловін почали відзначати у Великій Британії напередодні Дня усіх святих, а згодом і у всіх англомовних країнах. Люди вірили, що на свято душі померлих можуть повертатися на землю. А для більшості українців Геловін не має символічного значення. Просто ще одна нагода – добре провести час. Геловін – це праздник розкріпощеності. Ми в цей день повинні зганяти з себе комплекси, всі можливі, і бути немного дітьми. Жахливо красиві. Окреме питання підготовки до святкування – костюм. Розробляють зірки образи ретельно. Приміром, грим накладають цілу добу. Та й майстрів запрошують найкращих. У мене гардероб повний речей, які я не встигаю одягти. І от так случилось, що прийшло час цього замечательного костюму. У мене така добра ведьмочка. Це спортсмен-зомбі. Він погиб. Його розстріляли. Селебриті запевняють, Геловін українцям потрібний. І не лише, щоб як слід розслабитися. Заразом можна, наприклад, позбутися власних страхів. Ірина Кононенко, Володимир Февчук. Новини UBR.